Закарпаття, яке досі було найпривабливішою локацією для зимового відпочинку, ризикує втратити свої позиції. Тепла зима, дощ замість снігу призводять до того, що дедалі менше туристів приїздять до нас. Ситуація ще може трохи покращитись, але знову ж таки бізнесу потрібно вже враховувати такі нюанси, що можуть бути кліматичні умови змінені і треба пристосовуватись, створювати новий туристичний продукт. Хоча б частково врятувати сезон змогли лише ті гірськолижні курорти, які закупили снігомети, потурбувались про меліорацію земель, щоб накопичити запас води на зиму. Проте навіть штучний сніг не рятує при плюсовій температурі. Майже на місяць затягнулося відкриття сезону. Тобто ми вже місяць, як і всі решта курортів, де не було снігу, втратили того туриста, який приїжджає відпочивати. Ситуацію вдалося саме на нашому курорті врятувати тим, що ми підготувалися заздалегідь, подбавши про обладнання, яке дозволяє створити правильний технічний сніг. Він не є штучний, він є технічний, тому що під певним тиском вистрілюється вода, яка за відповідних температур перетворюється власне на сніг. З 2014 року, коли вся Україна почала активно відкривати для себе Закарпаття, було чимало розмов про туристичний потенціал області. На жаль, окрім слів чиновників, галузь не отримала навіть мінімальної допомоги для розвитку. Нуль вкладень, крім пустих декларувань. Це, звичайно, було чисто пафосно. Туризм давав величезний внесок в Закарпатську область, але всі дивилися на прямі внески, скільки дає туристичний збір. Ніхто не дивився на те, що дають вони додаткові моменти. Тому скільки вклали, стільки й отримали. На ринку виявилися непотрібними випускники з туристичною професією, тому що немає об'єктів, які готові їм запропонувати роботу. На зменшення потоку відпочиваючих вплинула і відсутність нормального транспортного сполучення з Закарпаттям, і, як не дивно, зміцнення гривні. Середній бюджет відпочинку у нас складає 40-60 євро на добу. За ці ж гроші набагато комфортніше можна відпочити в європейських країнах Карпатського регіону, що й обирають українці. Навіть в обласному центрі значно падає потік туристів з інших областей України. Окрім хаотичної забудови та реклами в історичній частині, на це впливає засміченість Ужгорода. Не рятують вже і гастрономічні фестивалі, якість яких під великим питанням. Звичайно, є питання до системи інформаційних знаків, вказівників. Мають працювати комунальні служби, тому що коли сюди приїжджає туристична група, якщо туристична група бачить в центральній частині міста сміття, це не сприяє, звичайно, популярності нашого міста. Звичайно, що є питання до наших фестивалів, які проводяться в Ужгороді. Наші фестивалі, як би вони не називалися, чи фестиваль вина, чи полуниці, чи сиру, чи там ковбаси, все одно це шашлики і самогон. Тому ми втрачаємо родзинку, то, чим ми можемо приваблювати туристів. Потенціал у області залишається, проте, аби витримати конкуренцію як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку, можновладцям і туристичним об'єктам слід переглянути своє ставлення до співвідношення цін, до якості і кількості наданих послуг.